По-перше, представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і яку команду представляєте? Гончар Василь Петрович, представляю команду ФК «Бар». Сьогодні дуже у нас був хороший суперник, лідер нашої групи. Не дивлячись на те, ми вийшли і за рахунок бажання показали хорошу гру. Дякую своїй команді, дякую нашим вболівальникам, що нас підтримали. Цього року у наш, можна сказати, дебют в чемпіонаті Вінниці, але ми достойно виступили. Дякую організаторам, що запросили і дали нам можливість виступити, так як в нашому місті, в місті Бар, дуже, дуже гарне місто, дуже є великі перспективи, але чомусь, не знаю, у нас спортивний розвиток на низькому рівні. Може, після цього річного виступу на чемпіонаті Вінниці наша влада якось зверне на нас увагу та буде в нас в місті Бар розвивати спорт, не тільки футбол, а й інші види спорту, так як в нас є спортивні зали, в нас є спортивні майданчики. Не зрозуміло тільки, чому в нас немає якогось відповідного організаторства. Все, дякую вам.